досягли успіху в політиці? Да, безумовно. Я, ви зараз відчуваєте себе як? Майже на вершині, під вершиною, чуть-чуть лишилося? Ні, я себе відчуваю на землі. Я ходжу ногами на землі все життя. Успіху, безумовно. А як сказати, хіба це не успіх, коли хлопець із дитячого будинку, із інтернату? Я 5 років в дитдомі виховувався в Прилуках на Чернігівщині, потім з 1 по 11 клас в школах-інтернатах. Батько кинув мою маму, коли мені було там рік. І я з нульових стартових можливостей, із дідома, з інтерната, лідер фракції, майбутній президент. Хіба це не успіх? Безумовно, я вважаю, що дякуючи в першу чергу Господу Богу, який мене веде і підтримує, своїм мозгам, своєму бажанню, тому що ніхто тобі нічого в житті не допомагав. Я досягнув успіху. Чого я і кажу, що перший народний президент буде? Тому що я знаю, як живуть люди. Я сам пройшов через дитдоми, інтернати. Ви в Київ от приїжджаєте через вокзал, да? Залізничний. А я на тому залізничному вокзалі ночував колись, коли в мене не було де жити. Да? От я після роботи йшов на залізничний вокзал і ночував. Ну, тому я знаю, як мільйони людей живуть. Я розумію. І що треба зробити, щоб ми жили нормально. Може, ми до того дійдемо, про що треба зробити. Ми говоримо відверто, правда? Безумовно. Про інтернатських дітей. Тобто людей, які мають інтернатське минуле, психологи кажуть різне. Тобто, як правило, інтернатські діти, вони не мають прив'язаності, раз. Вони цинічні стосовно таких морально-етичних норм, тому що вони все ж таки є жертвами. Вони є не з недоотриманою любов'ю, з недоотриманим якимось сімейним затишком. І тому вони пізніше, якби, друге слово, ізгаляються по житті. Вони докомпенсовують все це неотримане. Вони захланні. Вони досить жадібні, вони такі ненаситні до життя, вони хочуть все якби раз, все заразом, все гамузом, тому що в них цього дитинства немає. Ви своїми почуттями внутрішніми працювали, працюєте? Та ні, мені немає потреби працювати, я такий, як я є. Я категорично не згоден із тими оцінками, які ви даєте, і пояснюю ці оцінки тільки одним. Ви не росли в дідомі в інтернаті, і ви насправді не знаєте, що це за люди. Я а знаю психологи, цих людей, тому це говорю. Тоді ви погано знаєте цих людей. Ну, ми тому не що узагальним, перед окей. Вами сидить от стандартний дідомівський пацан. Да? Ви говорите жадні, не жадні. Кожен українець, нам чужого не треба, але свого не віддамо. Якщо ви говорите захланні, я взагалі не знаю, який смисл ви вкладаєте в це слово. Якщо ви говорите, що вони чимось ображені, чи недолюблений, чи хотів я, щоб батько, мама були, щоб я вдома був, безумовно хотів. Але чи злий я на весь світ, чи злий я на свою маму, чи злий я на оточуючих, безумовно ні. Навпаки, я своїй мамі і батьку дякую за те, що завдяки ним я родився, я живий. Мене десь не викинули в посадці, як це зараз роблять, да, і яку на мусорку викидають наших немовлят, потім їх мертвими знаходять. І головне, я вам скажу, що дав мені інтернат і дідом. Да, це волю до боротьби. Ти віриш у свої сили, у тебе немає іншого варіанту, який ти вперед, а інакше ти або в тюрму, або на кладбище, або ще куди-небудь. І такі випадки у мене 3-6 людей у класі було, частина з них уже на кладбищі. А частина п'яниці якісь, а частина беззубі, а частина десь у тюрмі сиділи чи сидять. Тому ясно, що ти можеш тільки на себе сподіватися, йти вперед. Чого навчив мене інтернат? Засилати посіль вранці. До дисципліни. У мене залізна дисципліна. І самоорганізація, і дисципліна фракції. Чого навчив мене інтернат і дідом? Слово тримати. Слово тримати. Сказав, тримай слово. А не як баба базарня, туди-сюди розкидайся тим словом. Контролюй, що ти говориш. У тому числі емоції, да? Бо можеш отримати відсіч. І найголовніше волю до життя, коли ти розумієш, що тільки від твоїх рішень залежить твоє життя.